На цьому тлі доволі тривожно, що вже наступного тижня у Києві почне працювати технічна місія МВФ. Конкретні завдання місії поки що невідомі, але боротьба з корупцією завжди була серед пріоритетів фонду, тож буде не дивним, якщо саме цьому кредитори приділять значну увагу. Ну, головне питання, що тепер далі? Рішення Конституційного суду є остаточним та оскарженню не підлягає. Але чи буде це остаточною перемогою корупціонерів? Давайте поговоримо про це з нашими гостями. Андрій Іллєнко, народний депутат і член Комітету з питань правової політики і правосуддя. Сьогодні з нами. Дякую, що прийшли. Пане Андрію, вітаю. Та Богдан Бондаренко, експерт саме з конституційного права. Пане Богдане, ради вас вітати також у нашій студії. Пане Андрію, от як ви сприйняли рішення Конституційного суду? Це помилка чи правильне рішення? Я вважаю, що те, що зараз відбувається, це, по суті, згортання і так незавершеної, насправді, до кінця антикорупційної реформи в Україні. Тобто, ці реформи, по суті, виривають наріжний камінь. Тобто, втрачається сенс тепер взагалі в декларуванні електронному, втрачається сенс створення антикорупційного суду, для чого ми його створюємо, якщо ключова стаття, по якій мав судити цей суд, вона зникла. Тобто, мені здається, це такий олігархічний консенсус і корупційний реванш. Тобто, сьогодні ми розуміємо, що так дійсно по цій статті не було жодного вироку, саме тому, що ми розуміємо, що реальної судової реформи у нас не було. І це така, якби, погана прихована радість фактично всіх корупціонерів, які сьогодні разом вже кілька днів радіють з того приводу, що ця стаття зникла. І фактично вся от та боротьба, всі новостворені органи і так далі, всі бюджетні кошти, які на це все виділялися, вони, по суті, виділялися впусту. Тому що без цієї статті я не розумію взагалі логіку цього всього процесу. Тобто це є чистої води олігархічний реванш, і ми це бачимо. Конституційний суд, на превеликий жаль, на мій погляд, в даному випадку діяв, як він дуже часто діяв в історії, з політичних мотивів. Ну давайте, як діяв Конституційний суд, нам детально розтлумачить пан Богдан, все ж таки в цьому спеціаліст. Пане Богдане, дивіться, Конституційний суд так сформував своє рішення, що фактично визнав неконституційною не тільки кримінальний кодекс, статтю кримінального кодексу, так, а й статтю Конвенції ООН проти корупції. Вона, власне, глядачам роз'ясню, містить оцю норму, обов'язок посадових осіб обґрунтовувати свої активи. Ви погоджуєтесь з тими, хто каже, що ось таке рішення, воно взагалі робить неможливою боротьбу з незаконним збагаченням в нашій країні, чи ні? Певною мірою логіка в цьому є, тому що, нагадаю, що не тільки рішення Конституційного суду є обов'язковим, не може скаржуватися. Конституційний суд в своєму тексті рішення, коли він щось тлумачить або щось визнає конституційним або неконституційним, він формує юридичну позицію. Ця юридична позиція є обов'язкова так само і для законодавця. Тому так, враховуючи побажання, скажімо так, Конституційного суду, певною мірою ускладнюється ухвалення нового законопроекту. Проте це не заважає ухвалити насправді нову статтю стосовно незаконного збагачення, яка буде відповідати повністю цю Конституції. Насправді, я не зовсім погоджуюся з колегою стосовно того, що це питання незавершеної судової реформи, да, що немає вироків. Зверну увагу, що є статистика по 368 цій статті з приміткою 2. Так от, з 2013 року, ще й в попередній редакції, по квітень 2018 року, прокуратура передала лише 10 обвинувальних актів до суду. Тобто, тому що те, що немає вироків, це що означає те, що прокуратура не могла працювати нормально з цією статтею. Тобто, Конституційного суду були формальні підстави, і є зміст в тому, що він визнав неконституційним. Інше питання полягає в тому, чи міг Конституційний суд застосувати інший підхід, скажімо так, більш умовно, який ґрунтується на верховенстві права, так само міг, і так само є аргументація, яка дозволяла визнати її конституційною. Проте, треба розуміти, що ця ситуація, яка виникла... Це інше питання, чи було бажання Конституційного суду це робити? В цій ситуації, яка знаходиться взагалі зараз в Україні, і весь державний механізм, я не вірю, що серйозні рішення можуть прийматися або без політичного погодження, або взагалі без політичного тиску. А взагалі, як ви думаєте, чому взагалі заварилася ця каша? Ну, деякі говорять, що це спеціально, ця норма була прописана саме таким чином, щоб згодом Конституційний суд мав право, ну, принаймні, там якесь, щоб її скасувати. І чому Конституційний суд у нас не звертається до досвіду інших країн, де подібні норми працюють, наприклад, Литви, Британії? У литовців по-іншому виписаний склад злочину, і там абсолютно інші обставини потребують доведення. Тобто суть, зміст, та, полягає в тому, що дійсно треба довести, що ці джерела коштів набуття певного майна, вони є незаконними у зв'язку з тим, що він не міг набути це майно, тому що був на державній посаді, але у них все одно інша сформульована стаття.
Але справа не в тому. Я не можу говорити, власне, чи які була мета, тобто коли закладалася ця ситуація. Я можу аналізувати лише період з 2015 року, коли ухвалилися зміни, до зараз. Так я вам скажу, що зараз є інформація про те, що там Юлія Тимошенко зареєструвала відповідний законопроект, і потім вже після того і президент зареєстрував. Але питання в іншому. Питання в тому, що раніше були зареєстровані законопроекти, які пропонували внести зміни в 368 для того, щоб Конституційний суд не визнав і подальшому неконституційному. Народні депутати мали таку змогу, і ці законопроекти обговорювалися. То у мене, але, власне, вочевидь, тоді виникає змогу питання. Мали, але, вочевидь, вони не мали тоді бажання боротися з корупцією по-справжньому. Виходить, якщо вони ухвалюють норму такого змісту і такої редакції, а потім після того вони знають про існування цієї проблеми. Навіть ті депутати, які були, мовно, рушіями антикорупційної реформи, деякі з них визнали, що є проблема. Але якщо вони її не змінили, то, власне, прийшов Конституційний суд і зробив те, що відповіді зробив. Відповіді, вони, мені здається, на поверхні. Пане Андрію, головне питання зараз, що далі? Ну, президент у нас вніс нову редакцію, да, статті про незаконне збагачення. Тут є два питання. Як швидко її приймуть депутати, більшість з яких не хоче, в принципі, ми бачимо реальної боротьби з корупцією. І друге питання, що можна відповісти тим критикам, які говорять, що і ця стаття від президента досить заплутана? Я подивився сьогодні ту статтю, яка є в тій редакції, яка запропонована президентом, і можу сказати, що це абсолютно порожня редакція, ніяких наслідків вона не буде мати. Це переспів тої статті, яка була в 2011 році, прийнята ще в часи Януковича. І вона так само не діяла. Тобто, насправді, від того, чи приймуть, чи не приймуть, нічого не зміниться. Це просто бутафорія чистої води. На, скажімо, на заклик Руслана Кошулинського «Свобода» буде подавати свій варіант цього законопроекту про зміни до Кримінального кодексу, де ми будемо пропонувати якраз саме таку редакцію, зараз наші юристи працюють, щоб жоден корупціонер не міг відвертітися. Хоча я насправді вважаю, що та навіть стаття, яку зараз відмінив Конституційний суд, звичайно, професійні юристи завжди знайдуть якісь прогалини чи проблеми, але я вважаю, що вона достатньо добре була прописана, і проблема була в тому, що її не бажали застосовувати ні більшість правоохоронних структур, а навіть якщо ці справи доходили до суду, в судах вони роками маринувалися і просто саботувалися. Бо є справи, які стосуються корупції, ми знаємо, як вони відбуваються. Йде затяжка засідань, воно затягується на роки, тобто все робилося для того, щоб ці справи розвалити. Хоча по багатьом там була доказова база абсолютно адекватна. Тому мені здається, що це питання не в тому, що погано прописана стаття, а питання в тому, що, на жаль, кругова порука, на жаль, неочищені суди, і в результаті ми маємо повний провал боротьби з корупцією. Ну, знову ж, ми підходимо до одного висновку. Обіцяти боротися з корупцією не означає, що я з нею боротися. Обговоримо з вами. Почекаємо, що буде далі, а поки в мене одне коротке запитання для наших гостей Андрія Єленка та Богдана Бондаренка. Панове, ну от яке враження на вас справив цей скандал? І головне питання, чи вірите ви, що винні всіх цих оборудках, ну, будуть заслужено покарані колись? Я вважаю, що це, ви знаєте, це не просто корупція, це державна зрада. От те, що ми побачили, оті факти, які ми побачили, вони реально є під час війни просто відвертим цинічним мародерством. І на превеликий жаль, ми бачимо, що це все кришувалося на найвищому рівні. Тобто мене хвилює і мене обурює той факт, що досі правоохоронні органи не почали адекватно реагувати на цю ситуацію. Чому не затримані всі фігуранти? Чому вони не дають покази? Чому вони не дають свідчення? Ми що, чекаємо, поки вони, як завжди, втечуть за кордон, і потім знову ніхто за це не буде відповідати? Ми, звичайно ж, вимагали і під Верховною Радою, щоб була створена повноцінна ТСК по цьому питанню. На жаль, цього теж не сталося. Було прийнято дуже половинчасте рішення. Але я переконаний, що все-таки зараз у нас є можливість вплинути через вибори на ситуацію в країні, дійсно мати патріотичну владу. Я впевнений, що тоді оці всі фігуранти понесуть законне покарання жорстке. Тому що, ще раз кажу, це не просто навіть крадіжка. Крадіжка, нема нічого мерзенніше, ніж красти в армії під час війни. Це річ, яка не має жодного виправдання. І дійсно, коли ми бачимо це розслідування, там не є загальні фрази. Там є величезні і жахливі насправді речі, які виглядають надзвичайно правдоподібно. І те, що сьогодні так пасивно реагує правоохоронна система, попри те, що ми, свободівці, написали в усі правоохоронні органи звернення, щоб нарешті почалася якась робота, цього, на жаль, не відбувається, що свідчить про кругову поруку. Зрозуміло. Пане Богдане, ваша думка? Ну, в першу чергу, я все-таки маю юридичну освіту, і тому у мене є питання, пов'язані з тим, що деякі обставини будуть важко доводити. Тому я розумію суспільний настрій, але я бачу, що там велика кількість речей, які ще потребують свого подальшого дослідження. І якраз там, особливо в процесі публічних закупівель. Проте, насправді, тут в іншому питання. Питання полягає в тому, що це вже не перша ситуація навколо оборонпрому.
це вже достатньо часто, це є тенденцією, і незважаючи на те, що дійсно у нас протягом останніх років іде війна. Це перша проблема. Друга полягає в тому, що ми всі не є спеціалістами, знову-таки, ні в публічних закупівлях, ні в галузі оборони. Це мала б розібратися правоохоронна структура. Але органи правопорядку на сьогоднішній день не мають, а, довіри до суспільства, б, вони є неефективними. І ми попадаємо в замкнуте коло, в якому начебто ці обставини мають дослідити спеціалісти, але спеціалістам в цьому випадку ми не довіряємо. Тобто це коло розірвати в цій ситуації неможливо. Тобто так, єдиний варіант – це те, що ми, ну, після виборів, можливо, буде сформований новий парламент, можливо, буде новий новообраний парламент, новообраний президент, і після того, можливо, ситуація зміниться. Тому що зараз, я прогнозую, що найближчим часом ми, незважаючи на всю резонансність, ми побачимо лише інформаційні приводи, заяви, гасла, але реально об'єктивних якихось речей ми не доведемо. Покипить та охолоне. Ну що ж, подивимось, як все це буде виглядати далі. Я вам дякую за цю розмову. Андрій Іллєнко, Богдан Бондаренко були гостями «Подробиць тижня».